Міжнародний фестиваль реклами «Каннські леви» вважається найбільш авторитетним фестивалем виробників реклами. Триває він від 5 до 7 днів традиційно у французькому місті Канни у третю неділю червня. Цього року фестиваль відбувся 59-й раз і зібрав рекордну кількість заявок – близько 35 тисяч. Переможців визначали у 15 номінаціях, а найкращі роботи були нагороджені бронзовими, срібними, золотими левами та гран-прі. Тут є і наружна реклама, і медіа, і принт, і мобільна реклама, і інтегрірована компанія. Тобто, насправді, дійсно, фестиваль показує всі ті інструменти, якими користуються люди для продвіження своїх услуг і товарів, і на фестивалі отримують награди. Награда Каннського фестивалю – найважливіша, найпрестижніша для будь-якого рекламіста в світі. На фестивалі у Каннах свої зразки реклами представили 15 рекламних агентств України. Призових місць не отримали, але сама участь у фестивалі – це вже велике досягнення. Переконані офіційні представники фестивалю реклами «Каннські леви» в Україні. Ну і найголовніше в рекламі – це що? Це ідея, качество її виконання. Це новаторські підходи в рішенні проблем, це якісь нові технології. Це все, що допомагає рекламі розвиватися. І насправді те, що робить рекламу не противною, да? Хорошу рекламу люди будуть дивитися з удовольствием. І Каннський фестиваль – це те місце, де найкраща реклама оцінюється. І в той же час це демонстрація того, якою має бути реклама. Переглянути найкращі зразки креативної реклами мали змогу і у Тернополі. На презентації в Українському домі «Перемога» були присутні не лише люди, які працюють у сфері реклами, а й пересічні тернополяни. Медіакорпорація «Ріа» спільно з «Каннськими левами», з фестивалем проводить в Тернополі презентацію кращих відеоробіт креативної відеореклами за 2011-2012 рік. Це зібрані всі найкращі роботи світових рекламістів, які представлені сьогодні в Тернополі. Це є, я думаю, знакова і гарна подія для тернополян, для маркетологів, для менеджерів. І впевнений, що багато ідей можна почерпнути з сьогоднішньої цієї трансляції.